Бажаю здоров'я. Друга серія, як я проводжу свою відпустку на Бакаті. Хто не знає, я в відпустці і вирішив тряхнути стариною і записати відео у стилі, як до війни записував Україна очима байкерів. До речі, до війни я був на Бакаті, буде прикріплене відео, то обов'язково ще його подивіться, бо там я розписував дуже багато саме історій, як виникло це водосховище, як тут затопило всі села і так далі. То обов'язково подивіться це відео. А ми зараз знаходимося на оглядовому майданчику. Ось він, отакий. Його вже облагородили, я тут був десь 5-6 років тому. В'їзд сюди коштує 100 гривень, але ви, крім того, що побачите усю цю красу, ви ще можете спуститись вниз, де скальні монастирі такі вироблені, такі каплички у скалах, то це теж можна подивитись. Я туди не йду, бо я там вже був, бо йти дуже довго. Зараз буквально 5 хвилин від селя ми проїдемо до виноробні Баката-Бей. То поїхали. 5 хвилин їзди від смотрової площадки і ми біля виноробні Баката-Бей. Зараз подивимося, що тут дегустують чи ще щось. Зараз покажу. Сьогодні ми з вами будемо розповідати і говорити про вина, як ми їх створюємо для вас, з чим їх краще всього поєднувати і взагалі, що таке наше вино Бакотської затоки, Баката-Бей. Наші виноградники безпосередньо знаходяться на пагорбах Подільських товтр, тому велика кількість вапняку, велика кількість кремнію і сланцю – це те, що формує особливий смак у нашого вина. Вивільнюються ароматичні складові вина, які ми можемо вже з вами оцінити і озвучити, що вони нам нагадують. Ну, перше, що мені спадає на думку, то це грушка. Така соковита, жовта грушка. Трішки цукати лимона. Да? Такі солодкаво-пряні. Так? Фрукти, фруктовий більше аромат, саме так. Трішки, можливо, зеленкувати яблучко. Перший ковточок у білих вин, він іноді трішки може бути різкуватим. Чому? Тому що велика кількість кислот, які формують особливий смак вина, він трішки може бути некомфортним. Тому для того, щоб зрозуміти смак вина, його треба трішки пожувати. Що ти накупив вже? Трохи винця, трохи сирів, щоб було файно ввечері. Добре. А тут самі виноградники ось тут. Бачите? І дуже гарно, що кажуть, беріть собі, ріжте виноград, який вам подобається. Дуже приємно. Бонус такий. Ну бери, срізай, що ти. Там мы уже срезали, а технично у нас тут... Бери, срезай, что ты.
Ось так ми побували у виноробні, продегустували вина. Єдиний мінус, що неможливо було на виробництво сходити, бо сказали, там стерильно, там щось броди там, чи ще щось. Ну, є тут виноградники, коштує це 450 гривень з людини. Ну, самі дивіться, в принципі, якщо ми виїхали, був дощ, то провести час тут дуже гарно, а ми їдемо на іншу локацію. Ранок починається у нас з мандрівки. Знову ми поїхали у Маліївці. Це приблизно 100 кілометрів, якщо їхати через Кам'янець-Подільський, а через нього і потрібно, якщо з нашої бази, там буде два шляхи. Один 60 кілометрів, вам їхати час 40, і другий їхати 100 кілометрів, але їхати там 2 часа. Тут ми їдемо по трасі, все супер. Їдемо в Маліївці. Чому? Ми там будемо дивитись саме палац, красивий парк та водоспад, висота якого 18 метрів. Поїдемо. Ось ми і доїхали до водоспаду. Його висота 18 метрів. Це штучний водоспад. І це композиція самого парку. Та тут палац родини Ролівських. Ну, зараз ми подивимося цей водоспад, сам парк та палац. Так, у нас тут такий грот. Опа. Грот. Тут у нас іконка стоїть. І сам водоспад. Далі після водоспаду у нас Малівецький парк. Ось така схема. Великий. І ми ще під'їдемо автівкою, мабуть, саме до палацу. А то тут петляти, не знаю, тут багато чи не багато, ну не знаю. Зараз подивимося, пройдемось.
Ось такий палац Орловських, Малевецький замок його ще називають. Ну, хочу вам сказати, обов'язково потрібно сюди приїхати, походити по парку, там полазити по цьому водоспаду. Сам замок в такому занепаді. Ну, всередині можете піти подивитися. Ну, взагалі дуже класна локація. То записуйте собі, куди вам поїхати у відпустку, а ми поїдемо зараз дивитись замок у Кам'янець-Подільський. Поїхали. То от такий замок у Кам'янці-Подільському. Рекомендую всім сюди приїхати. Дуже гарне містечко. Замок супер. Зараз десь пообідаємо і будемо повертатися вже на базу на Бакату. То, що буде завтра, буде завтра. І як не приготувати щось на свіжому повітрі, то сьогодні я готую плов. Ну, смачний плов. Приїжджайте до нас на Бакату, я вам приготовлю такий. А завтра ми поїдемо на дуже цікаве місце, то не перемкаємось. Вот молодець. Молодець. Ну, у нас частина колективу поїхали дивитись Хотин. Це замок, фортеця. Ну, ми там з Дімоном були, то ми вирішили поплавати і ще порибалити. Дімон, скажи, чому останній день немає риби? Що там у нас? Та риби взагалі майже немає. Ну, дуже тут трудова рибалка, насправді, плюс не знаємо місць. Так, де що знаходили, облавлювали, але дуже багато мілкого судака.
крупного залікового поки не знайшли. Але продовжуємо. Плюс, ну, як бачите, час від часу тут роздувається вітер, навіть якщо він сам по собі такий помірний, там метр, а пориви може там в будь-який момент отак от там на 8 метрів додатися і вже повернутися на базу там або ловити просто некомфортно. Тому от ми трошки обмежені в часу ловлі. Так, то у нас там півдня був дощ, півдня вітер дуже сильний, але надія нас не полишає піймати Big Fish. То пливемо. Ну, допливли ми в район Старої Ушиці, якось так вона називається. І знайшли містечко, тут перекат такий, яма 12 метрів і з виходом до 5 метрів. І ось зараз цю яму будемо облавлювати. Щоб ви розуміли, це 4-й переїзд і нарешті, що це у нас? Це така мікрощука, у нас мікросудак і мікрощука. Взяла на саламурку в кислоті 3 дюйми. Вдоль бережка кидав. Така подача прям, я думав, що моцний судак. Але виявилось. Ну добре, все, Невеличка. руки риби пахнуть, все, зараз щас піде. Вже файно. Піймав, відпусти, риба не їжа, риба друг. Оп. І пішов, давай. Тікай від нас. Порізала мені всі руки. О. Друзі, щоб ви знали, у щуки в зубах є яд. І рани можуть довго кровоточити. Це для того, щоб дрібна рибка, коли щука її схватила, щоб паралізувала її. Ну, у мене є турнікет зараз. Ну, вже темніє і вже будемо сворачуватись, бо нам плити ще півгодини на базу. Ну так знайшли перспективне місце, то гадаю, що рибалка завтра зранку продовжиться, якщо не буде вітру. То до завтра. Так, друзі, субота. Завтра вже виїжджаємо, вирішили до обіду трохи половити. Перейшли на місця і ось такий от дрібний щупачок у нас клюнув. Піймав, відпусти. Відпускаємо цю гарнюню. Видно? Да. Пішла. Друга риба, друзі. Артурчик. Ох, також піймав отакого невеличкого шнурка на K-Tech Swing Impact Fat. Впав на 0,06 кольорі. Вже головка 20 грам. Ну тут тільки такі риби. Всі казали, що Бакота славиться саме великими щуками, але поки ми бачимо тільки їх дітей. Ну що, як будемо відпускати, покажемо вам. Активна рибалка. Пускаємо. Не просто. Да, это надо без звука. Ой, боженьки. Піймав, відпусти. Ще одна риба, Артурчик. Піймав. Така щучка. Дай перчатку. Ти будеш фотатися, чи вона така сама? Давай. Так, тоді тримай. Одягай. Після того, як щука мені вчора порізала пальці, тепер ми будь-якого розміру беремо виключно в рукавички. Ось така.
Друзі, коли відпочиваєш, час летить дуже швидко. То тиждень на Бакаті у нас пройшов, і ми повертаємося у Дніпро, а з Дніпра вже буду їхати на Донбас. То хочу вам сказати, рекомендую усім запланувати подорож на Бакату. Чесно кажучи, як будто побував в іншому вимірюванні. Взагалі там тиша, спокій, дуже гарна енергетика. Але ти розумієш, що в цей час бомблять міста України, Дніпро, саме обстріл Дніпра. І саме повертаюсь в Донецьку область, де війна, де гинуть солдати. То так, двояко цей відпочинок. Але напишіть у коментарях, чи варто записувати такі відео з відпусток, бо в мене ще до кінця року 2 відпустки, які я ще не відгуляв. То якщо вам цікаво і потрібно, то буду записувати, якщо піду в відпустку. То залишайтесь з нами. Скоро вже зустрінемося в Донецькій області. Будемо працювати, але відпочивати теж потрібно. То бай!